Life. Життя стає цікавішим. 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 Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь! Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від «Лайф». Допомогти так легко. «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». «Стовно». «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». Лайф, можливо все. Лайф, можливо все. Лайф, можливо все. Лайф прагне кращого. Повно щомісяця. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. На день. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. Hey, life. Лайф прагне кращого. Лайф, отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Life номер один для смартфонів. Life номер один для смартфонів. Life номер один для смартфонів. Шалений день. Life номер один для смартфонів. Life 3G Plus номер один для смартфонів. Life Cell. Підключай майбутнє. Life Cell. Підключай майбутнє. Хоче Life Cell. Підключай майбутнє.